Привіт, друзі! Сьогодні середа, і ми йдемо в школу. Їдемо великами. Ввечері сьогодні будуть атракціони. Так, зараз в мене 2 години в будинку з білою глянцевою кухнею, як я його називаю. Ось, а взагалі сьогодні діти до 12 в школі. Як завжди у середу. Отже, цікавий факт. Цю глянцеву білу кухню я маю натирати, чистити, мити, але саме не мити, а витирати серветками паперовими, точніше рушниками паперовими, разом з алкоголем, який спеціально продається ось в таких пляшках для прибирання. Ось така вимога. В кожному будинку буває по-різному, звичайно. Господарки самі визначають, якими продуктами для чищення я маю користуватися. Інколи це може бути оцет, а ось в даному випадку це саме алкоголь, спеціальна пляшка, яку мені, ну, мені вже її не дають, я знаю, де вона знаходиться. Вперше, коли я більше ніж рік тому прийшла в цей будинок, кухня виглядала доволі брудною, точніше ось цей глянець, він був повністю в різних там плямах і в бризках жиру, і багато чого, і я хочу сказати, що ні. Як би гарно це не виглядало, я ніколи б собі таку кухню не зробила тепер вже, тому що це дуже непрактично, все видно. Потрібно, ну я роблю це раз на 2 тижні, і те мені є що робити постійно. Я маю на увазі, що я маю всі поверхні, всі фасади кухні протирати просто кожен сантиметр, проходитись цією паперовою серветкою. Це забирає багато часу, але зараз не так багато, як вперше. Вперше, коли я мила цю кухню, я 1,5 години займалась саме фасадами кухні. Поверхня там ще керамічна, електрична плита, витяжка, так це називається, все скляне, все блискуче і все масне. Потребувало багато уваги. Зараз я роблю все більш професійно, скажімо так, і знаю, де що треба краще, на що звернути увагу. І цього разу ще мадам мене попросила, в неї є така сушка для посуду, для тарілок, пластикова. Ну, те, що ось, ну, в неї саме з Ікеї вона, і вона білого кольору. Відповідно, всі там плями, вода, яка залишається, якісь наліт різний такий, і плюс пліснява, чорні плямки з'являються, тож, ну, залишки їжі засохші на цій сушці. І ось вона мене, ну, зробила акцент на тому, що я маю почистити. Я роблю це зубною щіткою, з порошком, вичищаю просто всі ось ці розділи для тарілочок, все навколо і знизу. Тобто я витрачаю десь ще своїх там 10-15 хвилин швидкого такого прибирання, але, ну, роблю це не щораз. Цього разу вона мене це попросила. Потім попереднього разу в ванні там душова, саме не кабіна, а просто склом величезним розділена кімната, місце для душу. І там є такий стульчик, який, ну, стілець, який відкидається від стіни. Він теж там напівпластиковий, напівметалевий. І ось теж в мене було колись завдання, попередні рази, щоб теж зубною щіткою я той пластик весь білий вичищала, щоб повністю від нальоту його помити. Тож, додатково до моїх обов'язкових справ, я мила минулого разу вікна, великі мила теж, і цього разу вона мені сказала,
Ну, тобто 2 тижні тому я помила величезні ці вікна, так звані каро, як їх французи називають. І вона мені каже: ви бачили моє каро, найбільше вікно, а там ось такі плями. Ну, там, знаючи, що в них є велика собака, яка, коли я приходжу, вона на вулиці бігає, але я точно знаю, що їй дозволено мешкати безпосередньо в будинку. Я побачила одразу, і я зрозуміла, що собака носом торкалася ось так от скло. І там десь 20-30 таких плямок, вона каже, це мене собака чекала. Я, виходила, і ось він вдома був, залишився, і ось він мене чекав. Ну, і, звичайно, сміється, каже, ось так, тільки-но помили вікна. Так, тут готова ще одна годинка у письменників. А тут вже автобуси їдуть в коледж забирати дітей, тих, хто живе поодаль від нашого міста, розвозять по селищах і селах. Так, це був будинок письменників, так я їх називаю, але насправді точно встановлено, що письменником є місьє. Доволі відомий, я його навіть бачила в місцевій газеті, про нього статтю, допис. Він засновник Окситанської асоціації історичної і мовної. Я про нього окремо розповідала. Він плекає і зберігає окситанську мову і все, що з нею пов'язано, історію Окситанії. Це регіон доволі старовинний, який має навіть свою мову. Для мене щось це схоже між французькою і іспанською. Мова вимираюча, нею все менше і менше користуються, тож справді вона потребує такого захисту. І ось місьє, я знаю, як його звуть, але навмисне не називаю його ім'я. Йому 96 років, мешкає зі своєю дружиною, судячи з вигляду його дружина, його ровесниця, бо в мене чомусь немає даних саме про її вік, тому я роблю свої такі висновки. Власне, вони мною задоволені, і хотіла ще додати, що коли місьє до мене звертається, і мадам теж, вони одні з тих, кого я погано розумію, але чому? Тому що вони не простими фразами, короткими, звичними для мене, які я вже завчила, вивчила, він звертається до мене розгорнутою фразою, це речення з 10-15 слів, і це він тільки зі мною привітався. Що саме він мав на увазі, мені важко здогадатися, але можу собі уявити, якби письменник, романіст, як він себе називає. Я в будинку бачу багато його книжок, багато книжок його авторства. Якби він звернувся ось так, не просто «Привіт, як справи», а запитав, як вам цього дня погода, і спалося непогано, не правда ж, або правда ж, скажіть, наскільки чудовий день, я вас вітаю. Ось приблизно таке речення він мені каже, коли я тільки з'являюся в їхньому будинку, прибираю 2 рази на тиждень по 1 годині перед обідом. Зазвичай це 11-12 година дня. Все, 3 години відпрацювала на сьогодні, після обіду буде ще 3,5. 2 хвилинки до відкриття воріт в школі, їду за дітьми. У нас повітряна тривога, як завжди, перша середа місяця.
перевірка справності. Я знову на цій дорозі, вже після обіду, їду до Марінуель. Який же прекрасний тут внутрішній двір. Завдяки сакурам взагалі. Краса. Це так житловий комплекс. Бонжур! Все, закінчила 2 години. Їду в бюро, щоб взяти машину електричну і повезти Франсуаз, мадам, на фізіотерапію. Мої дітки теж зараз мають вийти у двір погуляти. Всі разом, поки мама і тато працюють. В кабінетах нікого немає, нема в кого ключ взяти. І трубку не беруть. Залишила велик свій там біля мерії. Взяла ключ від машини, але не від Зої електричної, як зазвичай, а від старенького нашого Кенго Рено. Зараз розповім, чому. Мені бенефіціари різні запитували і говорили, що сьогодні запросили всіх наших підопічних, скажімо так, насправді клієнтів, на весняну зустріч, на пікнік. Вони там десь в парку зібралися, і зараз саме той час. Вони, правда, мої колеги мали повернутися вже півгодини тому, але зараз щось вони там фотографуються, щось таке роблять. Ось, і про мене забули зовсім. Судячи з усього, поїхали якраз на Зої вони. Хоч тут і недалеко, але що ж іти пішки, якщо є службова машина. Але найбільша проблема в тому, що вони трубку не брали. І інші колеги, секретаріат, скажімо так, секретарки їх набрали, тих, хто з ними поряд, чий особистий номер телефону знали, набрали, попросили передати моїм колегам, що я чекаю, що мені машина потрібна, я запізнююсь. Не дуже набагато, але вже хвилин на 5-7 запізнюся. Мадам Франсуаз буде мене чекати біля свого будинку. Ну, то не дуже страшно. Так, це я поки почала рухатись, їхати, але не пристібнулась. Все гаразд. Так, отже, вони мені сказали, точніше, передзвонила Каті і сказала, що я можу взяти, що мені треба зайти в її кабінет. Я знаю, де там ключі від машини лежали, тобто я самообслуговувалась. Клас! Кенго ця не дуже насправді підходить саме зараз мені під цю задачу, бо мадам важко ногу піднімати, а тут доволі такий височенький поріг, вищий, ніж в електричній машині. Але що робити? Я їй зазвичай допомагаю руками, піднімаю їй ногу, щоб вона могла її поставити в машину всередину. Ну, то не важко, зробимо. Ось, іду до квітів. Тиждень тому їх тут не було. Тут я вже точно не знаю, що це за квіти такі цікаві. Перший раз бачу, мабуть, в житті.
польові квіти. Повернулися колеги, ось Зоя стоїть на парковці, а я на сьогодні все. Зараз тільки ключ віднесу. Але не зовсім все, бо мені ще на атракціони з дітьми йти. Куди ми йдемо, Лі? Атракціони. Атракціони? Чого ти кажеш таксони? Все, ми вже на атракціонах. Лія пішла. Лія вже не дістає. Треба ж дуже штовхатися. Заховалася ящерка. Її можна здавати легко. Ні, вона витовся. Я її бачу. Втече вчасно. Смужечка м'якого золотистого світла спочатку впала їм на ноги, а потім, розширюючись, залила їх цілком. Гаррі зігнув коліна і наготував, наскільки це було можливо у такій тісноті, чарівну паличку. Визирнув крізь шибку, щоб перевірити, чи ніхто їх не чекає. У великій залі було безлюдно. Люстри світили тьмяніше, ніж удень. Вбудовані у стіні каміни не горіли, але коли ліфт безгучно зупинився, Гаррі побачив, що на темно-синій стелі і далі звиваються золотисті символи. «Міністерство магії бажає вам приємного вечора», – пролунав жіночий голос. Друзі, це, власне, все на сьогодні. Я вам дуже вдячна за те, що ви передивились це відео до самого кінця, тому, будь ласка, поставте вподобайку. Чекаю вас в коментарях. Якщо у вас є запитання, обов'язково теж їх пишіть. І просто слова підтримки. Мені завжди приємно це читати. Перевірте, будь ласка, чи всі ви підписані. Можливо, є щось, що вас цікавить. На каналі дуже багато відео, в тому числі інформативних, де я відповідала вже раніше на питання. В тому числі є список відтворень про те, хто ми, що ми, як ми тут опинилися тут у Франції. Називається він «Все про нас». Переходьте, будь ласка, і сподіваюся, вам буде цікаво. А я ж вже готую новий влог для вас. Бувайте!